Більш ніж 500 співробітників одеських закладів освіти відсторонили від роботи через відсутність сертифікатів про вакцинацію. Про це сьогодні заявила директорка Департаменту освіти і науки міськради Олена Буйневич. Відсторонено у нас від роботи на сьогодні трохи більше, ніж 100 працівників закладів освіти педагогів. І 400 – це технічний персонал, тобто не вакциновані, в першу чергу, технічні працівники. Забезпечити санітарний режим нам неможливо, поки ми не здійснимо заміну технічних кадрів.